Мене звати Саша Буль, я приїхав в гості до рекламної агенції Postman Digital, щоб подивитись на справжніх рекламщиків. В школі нам казали, а в універі теж, що посієш навесні, восени пожнеш. Що посієш навесні, восени пожнеш. А вже ж, бо що посієш, ти пожнеш. А вже ж, бо що посієш, ти пожнеш. Я науку зрозумів, намотав на вуз і у шафі посадив я свій перший куст. І у шафі посадив я свій перший куст. А вже ж, бо що посієш, ти пожнеш. А вже ж, бо що посієш, ти пожнеш. Я саджав, збудував теплицю, досаджався, посадили мене у в'язницю. Досаджався, посадили мене у в'язницю. А вже ж, бо що посієш, ти пожнеш. А вже ж, бо що посієш, ти пожнеш.